80 учасників стартували і фінішували біля Хмельницького кінотеатру Шевченка. Дорослі бігли 1 кілометр, діти могли цю дистанцію пройти або бігти 200 метрів. Батько і син Кудіни, Ростислав і Марк, кажуть, готувалися до цього старту. Тренувалися пару днів в парку, так що надіємося, що здолаємо. Учасник Олександр біг з напарником. Чоловік втратив зір та ногу на війні та, каже, тепер має спортивного бігового протеза і планує після цього старту відновити систематичні пробіжки. Можна ще й треба. Біговий, спортивний протез, мені, до речі, робили в Сполучених Штатах, але і в нас зараз роблять. Вони ж самі біжать, там амортизація якби відскакує від пружини. Учасники реєструвалися онлайн та одразу донатили гроші за участь у благодійному забігу. Скільки кожна людина може, це вже залежить від неї, але ти, коли ти відчуваєш себе дотичним до цього, оце відбувається в серці, все саме головне. Учасники донатили від 300 до 400 гривень. За них отримували на згадку про захід колекційні патріотичні медалі. Учасник забігу В'ячеслав Поліщук каже, своїм результатом задоволений. У мене була така мета пробігти менше ніж за 4 хвилини, пробіг за 3, то я дуже радий. Крім того, кожен учасник та перехожий міг придбати на локації їжу чи сувенір, миттєву лотерею і таким чином також долучитися до збору грошей для військових. Організатор забігу Олександр Вербіцький каже, в Хмельницькому це вже 4-й благодійний забіг наживо та 5-й онлайн. Кожного разу, каже, збирають кількасот тисяч гривень та купують військовим потрібні їм речі. У нас є конкретне завдання – це планшети та фари, прожектори. Все, що буде вилучено зверху, плюс цієї суми, ми також будемо запитувати, що треба і купимо необхідне обладнання. Більше ми зібрали крайній забіг, коли ми організовували з прикордонниками, там було більше 350 тисяч гривень. Це чисті донати, які пішли на закупівлю обладнання для сталевого кордону. Із його слів, скільки зібрали сьогодні, рахуватимуть наступними днями. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.